Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Вітаю вас, люди, слава Україні. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Студія для вас працює Тетяна Іванська. Традиційно в неділю протягом цих двох годин будемо обговорювати найцікавіші новини, які сталися за тиждень. Підсумовувати, будемо аналізувати, що і до чого це призведе. Ну і традиційно нашим гостем першим є нашого недільного ефіру Володимир Фесенко. Пане Володимире, я вас вітаю, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Пане Володимире, відверто кажучи, ще коли вчора готувалися до ефіру, не думали, що почнемо з цієї теми, тому що було чимало цікавих міжнародних заяв, в тому числі ми з вами встигнемо їх обговорити. І от, власне, було чимало статей і заяв в інтерв'ю різних особистостей, але розпочнімо такі з преси. І з пана Червінського. «Вашингтон-Пост» заявив, що колишній український розвідник Роман Червінський координував атаку України на Північний потік минулого року, хоча сам пан Роман Червінський це заперечує. Нагадаю, що Роман Червінський зараз знаходиться за ґратами. Нагадаю, що він став відомий після відомого «Вагнергейту». Ця людина вивезла головного свідка по MH17 Цемаха з окупованої території. Також, як він сам заявляє, що він брав участь у операції по ліквідації Гіві та Мотороли, хто пам'ятає цих двох. Я не можу підібрати гарний епітет, який би могла озвучити я в прямому ефірі на загальнонаціональному радіо. Ну, я думаю, ви всі знаєте, про кого йдеться. Ну, і, власне, зараз його звинувачують в тому, що він зараз, вірніше, сидить за те, що він нібито діяв самостійно і намагався домовитися з пілотом російського літака, щоб він сів в один з аеропортів, після чого в нього нічого не вдалося, і аеропорт обстріляли. І за це він зараз сидить. Ось така довга справа, і до неї додався ще й «Північний потік-2», який описує «Вашингтон-Пост». Мені дуже цікаво, пане Володимире, чому «Вашингтон-Пост» раптом знову згадав про пана Червінського? Є у вас думки? Ну, знаєте, тут справа не в тому, що чому «Вашингтон-Пост» згадав. Це треба запитувати їх журналістів. Я за них відповісти не можу. Я можу пояснити загальний контекст. Ну, щодо інтересу західних журналістів до спецоперації українських спецслужб, інтерес давній. Я от спілкувався місяця два тому приблизно з одним британським журналістом, який давно працює в Україні, і який разом з колегами готував матеріал в відомому зараз виданні в Україні. Ну, всі, хто цікавиться політикою, давно знають це видання, а зараз воно стало більш відомим завдяки статті Залужного «The Economist». Угу. У них був матеріал, який, до речі, не став резонансним в Україні, а от на Заході він став достатньо резонансним. Про спецоперації українських спецслужб, зокрема, на території інших держав. Зокрема, там згадувалось і знищення оцих самих Гіві і Мотороли. Правда, там, наскільки я пам'ятаю, йшлося про те, що СБУ цим займалося, а не військова розвідка. Тому тут є питання. Я тут не берусь оцінювати, хто там що робив і як. Але резонанс... До речі, та стаття не всім сподобалась в Україні. Дехто вважає, що такого роду інформація, вона нам не завжди приносить користь, що ми тут виступаємо. Да, у нас хтось порівнює, що наші спецслужби діють як Мосад, знищує наших ворогів і на окупованих територіях, і іноді в Росії. Ну, йшлося там, зокрема, про вбивство дочки Дугіна і там деяких інших. А на Заході це сприймають неоднозначно. Це дуже специфічна і делікатна тема. Чому «Вашингтон-Пост» вирішили на це звернути увагу, і саме на Червінського? Ну, я можу лише здогадуватись. Сама тема причетності українських спецслужб, причому не просто українських спецслужб, а на Заході давно популярна версія ще
з початку року, десь, якщо не помиляюсь, ну там були і відверті фейки, і деякі матеріали явно з, скажімо так, з подання російських спецслужб. Там є колишній дуже поважний американський журналіст, який почав звинувачувати ЦРУ і Україну от в тому, що разом знищили ці Нордстріми ЦРУ разом з Україною. Але там ну російський слід був дуже помітний. В Європі да, йде розслідування, німецькі спецслужби це розслідують. І версія про причетність українців до цього, вона є одною з головних. Тому це не нова тема. Червінський в цій темі з'явився тільки зараз, от по з публікації Washington Post. Так воно чи ні, ви ж розумієте, я не можу ні підтвердити, ні спростувати. У мене для цього немає жодних матеріалів. Пане Володимире, але Червінського так. Зараз остання фраза, але я можу сказати від себе, що Червінський дуже зручний об'єкт. Тому що те, що він зараз в в'язниці, те, що він зараз, ну, скажімо так, за певні авантюрні плани і авантюрні дії, не оціню юридичний бік проблеми, наскільки там все коректно і правильно. Знов таки, у мене нема достатньо матеріалу для цього. Але він зручний об'єкт для того, щоб, скажімо так, сказати, ну от була група людей, які зробили такий проєкт. Да, уряд український про це не знав, да, західні спецслужби про це теж не знали. От була група таких людей, яких, до речі, зараз звинувачують в самій Україні. І всі задоволені. В цьому сенсі об'єкт зручний, а так воно було насправді чи ні, важко сказати. Навколо цієї теми, я маю на увазі диверсія на Nord Stream 1, Nord Stream 2, питань там більше, ніж відповіді. І я думаю, що правду ми дізнаємося ну, далеко не відразу. Пане Володимире, але у мене питання, чому його атакують? Тому що ну, сам пан Червінський говорить про те, що це є політичні переслідування, та ще за Вагнергейт. А от чому про це пише західна преса і чому вона аж так на нього звертає увагу? Мене знаєте, чому непокоїть це питання? Чому саме західна преса звертає на це увагу? Тому що останнім часом чимало вкидів є про те, особливо зі сторони західної преси, що, мовляв, у нас є протистояння в певних силових структурах, в правоохоронних органах. І такими статтями, такими дописами вони ніби, знаєте, підкреслюють, що справді щось є, якісь протистояння, вони протиставляють наші правоохоронні органи, вони намагаються десь підсвітити ймовірне протистояння між паном Залужним та президентом. Ну, принаймні, вони про це також пишуть, натякають. От для чого це все робиться? Ну, там немає, я не бачив, треба подивитися перше джерело, сам текст. Ковалки тексту, який бачив з перекладом цієї статті, я не бачив там натяків чи заголовків там про конфлікт Залужного і Зеленського, як це було в «Нью-Йорк Таймс», до речі. Власне, да, я кажу про я кажу, от знаєте, в загальному, от якщо ми візьмемо ці статті, які ми з вами аналізували останнім часом, правда, дуже багато згадується про це. От я, знаєте, я принциповий противник, а то я от коментував одну тему, до речі, теж, от стаття в «Тайм», і там мені розповідають, ось от те, і те, я кажу, процитуйте, де, от те, про що ви кажете, процитуйте, де воно там. А мені відповідають, а це між строк. Це мені так здається. От давайте уникати, що там нам здається. Тому що насправді тема, я ще раз підкреслю, дуже делікатна, яку можна використати. От ви тут акцентуєте увагу на пані Червінському. Про те, що він там причетний до Вагнергейт, ну от зараз пишуть, щось раніше, я не пам'ятаю, писали, там про іншу людину згадували. Я можу вам сказати свою особисту думку про Вагнергейт. Це була авантюра, яка б, не дай Бог, якщо б вона провалилася, ну здійснилася і провалилася, ми б отримали величезні проблеми, величезні. І тому я не прихильник от таких нібито яскравих операцій в стилі Джеймсу Бонда, які можуть привести до проблем для держави. Mm-hmm. Які яскраві, да, от просто ну, сюжет для фільму. Да. Але ризиків там набагато більше, ніж зисків. Історія з от, нинішньою справою, я її не оцінюю. Але те, що, ну, скажімо так, да, от, гвинтокрил там російський
вдалося привезти на нашу територію. Всі аплодували і так далі. Да. Там провалилася ця спецоперація, причому ударили по нашому аеродрому. Тому тут є нюанси. Заслуговує ця людина покарання? Не знаю. Тут я не можу оцінювати ситуацію ні юридично, ні морально, тому що не маю достатньо матеріалу для цього. Тому я оцінюю в першу чергу з точки зору інтересів держави. Ця тема, на жаль, не зовсім в наших інтересах. Чому її зараз піднімають? Мене цікавить не Червінський в цій темі. Я вже сказав свою точку зору. Він дуже зручний об'єкт для того, щоб все звалити на нього. Причому це зручно було б і для американців, і для наших. Але те, що тему піднімають, от мене це непокоїть. Не Червінський, а інтереси моєї держави. Тому що це працює проти інтересів моєї держави. Пане Володимире, а от якраз про інтереси України хотіла запитати, тому що справді піднімають цю тему, знаєте, і на фоні того, що ми отримали позитивний сигнал від того, що можна починати перемовини до вступу з ЄС. І от чи ось ці статті, чи оця стаття в Washington Post не зможе спричинити, наприклад, те, що деякі європейські столиці сприймуть його негативно і, наприклад, під час голосування в Європейській комісії можуть виникнути певні складнощі для нас? Ну, по-перше, голосування в Європейській комісії вже відбулося, і воно було позитивним. Проблеми можуть виникнути не на Європейській комісії, а під час саміту європейських лідерів. Це засідання Європейської ради, фактично саміт лідерів ЄС, який відбудеться в грудні. От там проблеми виникнуть, але не із-за цієї статті, це точно. Ця стаття для нас створює іміджеві проблеми і видання американське. Видання, до речі, близьке до Демократичної партії США, яке читає Байден і так далі. Да, от тут проблеми можуть бути. І те, що це можуть використовувати республіканці в своїх інтересах, це предмет міжпартійної і внутрішньопартійної боротьби в США. От тут можуть бути проблеми. А зв'язок, от я противник конспірологічних схем, які все з усім пов'язують. І що це вплине погано на перемовини, про рішення, про початок перемовин з Україною, про вступ до ЄС. Там інші проблеми. І набагато більш серйозні, і складні. І це проблеми не тільки на сьогодні, а, боюсь, ще на тривалий час. Це проблема... Які? Давайте... Угорщина. Це спротив Угорщини. І ми це вже бачимо, заяви і самого Орбана, і заяви різних угорських чиновників про те, що вони проти початку переговорів з Україною щодо нашого вступу в ЄС. І це не пов'язано з статтею «Washington Post». Те, що вони проти, було відомо, очевидно. Наші це теж знали. У нас є сподівання. Про це пишуть і наші експерти, серйозні експерти, ті, хто в темі. І політики про це знають, що, можливо, в кращому варіанті, це така тактика Орбана. Зараз максимально підняти ставки, а далі використовувати цю тему для тиску на Україну в питаннях закону про освіту, про нацменшини, про державну мову, про те, щоб вибити для угорської меншини особливий статус в Україні. Да, це тиск на нас. Одночасно це спосіб вибити гроші з Брюсселя від Європейської комісії. Це давня тема, і вони цим займаються і коли ухвалюються чергові пакети санкцій, коли ухвалюються пакети фінансової допомоги Україні, Угорщина завжди цим займається. Але от зараз ризики в тому, що, на жаль, є варіант, якщо там росіяни з ними добре попрацювали і щось серйозно пообіцяли, вони можуть на старті нас заблокувати. Пане Володимире, а що можуть запропонувати росіяни, крім грошей? Що може ще виторгувати Орбан для себе, окрім грошей, будучи членом Євросоюзу? Я не збираюся зараз фантазувати, що там ще може вибити Орбан для себе. Я думаю, що тут справи не для себе. Він себе ставить в особливу позицію. От, на жаль, порядок ухвалення рішень в ЄС, до речі, в НАТО також, він полягає в консенсусі. Всі мають дати згоду. І для Орбана це ідеальна ситуація. У нас от дуже часто раніше
використовували такий термін «золота акція». Коли, наприклад, маленька партія або окремий лідер, який має свою невеличку групу, але в коаліційних переговорах отримує блокуючий пакет. І він може впливати і на одних, і на інших, виторговувати для себе набагато більше. От зараз така золота акція у Орбана. І він хоче її розіграти. Варіант для нас непоганий, але складний на перспективу і ризикований на перспективу, що зараз він піднімає ставки, виб'є по максимуму і від нас, і від Брюсселю. Але, в принципі, йому вигодно, щоб переговори розпочалися. Це на декілька років. І він буде їх затягувати до безкінечності, вибиваючи, знов таки, поступки і від нас, і від Брюсселю. Що а робити, зараз, пане Володимире? Що нам робити? Ні, ну тут що робити? Ну, наші роблять конструктивні кроки. Ми вже запропонували спільну робочу групу по закону про освіту. Готові до компромісу, дієвого нормального компромісу в цьому питанні. Запропонували дорожню карту, як це вирішувати. З нашого боку ми зробили те, що можливо. Далі мають робити наші партнери. І Європейська комісія, впливові європейські держави, вони мають, скажімо так, провести свою роботу з Орбаном. Раніше, хай не відразу, там по різних пакетах санкцій, по пакетах допомоги Україні, це давало ефект. Але зараз дивіться, що небезпечно. Воно зараз зав'язалося в один вузол. І одночасно, і рішення про початок перемовин з Україною, ну, ці країни, і Молдови про вступ до ЄС. Далі, не ухвалено ще рішення про 50 мільярдів допомоги для України на 4 роки наперед. Не ухвалене рішення про військову допомогу для України з боку ЄС. І не ухвалене рішення про 12-й пакет санкцій проти Росії. І по всіх цих питаннях. Іноді не тільки Угорщина, там є і деякі інші країни, ну, по різних питаннях. Але по всіх цих питаннях є Угорщина. От. Є проблема. Тому ми разом, ми самі не вирішимо цю проблему. Ми маємо тут діяти разом з нашими партнерами в Брюсселі, в Берліні, в Парижі, щоб це дало результат. Подивимось. Зараз дуже непростий період. От у нас є місяць до саміту в грудні. Я не виключаю, і тут треба бути реалістами, попри всі от позитивні прогнози і оцінки, ми всі раділи 8 листопада, але може бути такий варіант, що в грудні рішення про початок переговорів не буде, воно буде відкладено на березень. Тим більше, що нам ще треба виконати нашу роботу по всіх інших питаннях. Там залишилось дещо, що треба зробити. Не тільки там закон про освіту, про нацменшини. Там є питання про збільшення штатного розкладу НАБУ. Бюджет ухвалили, я думаю, зараз це питання може бути вирішено. Крім того, там треба вирішити по НЗК законодавча, по перевірках декларації, ну і деякі інші питання. Не критично. Закон про лобіювання, там вже є законопроєкт. Все це можна зробити, але враховуючи венгерський, угорський чинник, треба зараз по максимуму виконати все інше. А по темах, які Угорщина просуває, ми маємо продемонструвати, ми готові на достатньо широкий компроміс заради європейської інтеграції. Але, щоб всі розуміли, що справа не в нас, а в Угорщині. І що це штучна проблема, яку має вирішити, вирішити не тільки ми, а має вирішити сам Європейський Союз. А те, що Європейський Союз раніше заявляв Орбану, що якщо йому щось не подобається, він може просто тоді покинути Євросоюз. Це є якісь позитивні кроки в наш бік? Ну, що нас так чи інакше підтримують. Чи все ж таки один Орбан може нам зіпсувати усе? Ну, правильно, він нам може зіпсувати навіть один Орбан і в Європейському Союзі, і в НАТО також може зіпсувати. Угу. Та сама ситуація може бути в НАТО. Нагадаю, поки що вступ Швеції до НАТО вже більше року блокується двома країнами – Туреччиною і Угорщиною також. Так що тут є проблема. Да, так от, щодо того, що європейці можуть попросити Орбана на вихід. Був обмін такими. Орбан же робить, хамські заяви. Не тільки на адресу України,
а й на адресу самого Європейського Союзу. Ну, от був скандал, от коли він нещодавно, була чергова річниця трагічних подій в Угорщині, в Будапешті, 56-й рік, коли радянські танки знищили боротьбу угорців за свободу. І це була трагедія для угорського народу. І тут Орбан каже, що диктат Європейського Союзу, він ще гірший, ніж російського чи радянського окупації. Так, так. Це просто сором. Ну, неприпустимо. Там люди гинули, вбивали людей, танками давили. Сотні тисяч угорців змушені були емігрувати. А він це порівнює. Ну, такі речі, які просто аморально порівнювати. Да, і тоді відреагували європейські лідери достатньо жорстко на це, що, мовляв, не подобається, так ідіть з Європейського Союзу. Але от тут, якщо реалістично оцінювати цю ситуацію, на Орбан, по-перше, угорці не хочуть йти з Європейського Союзу. Так. Не хочуть, тому що вигідно. І для них це була мрія стати частиною об'єднаної Європи. От як для нас зараз є така мрія. По-друге, сам Орбан не хоче, тому що ну, він же отримує гроші. Да, гроші від Росії брудні, і їх все важче отримувати. Ну, там скидка, можливо, знижка на російську нафту, там на ядерне паливо. Ну, і, можливо, щось те, про що ми не знаємо. До речі, можу сказати, що російські і білоруські джерела кажуть, що посланці Орбана регулярно навідуються до Москви, там, Санкт-Петербургу і Мінська, і просто банально торгуються. Угу. Кого викреслити з пакету санкцій? Персонально, деякі компанії – а от в обмін на що? Це цікаво. Я не думаю, що на йдеться гроші, пане Володимире, для Угорщини. Там, можливо, є і щось інше. Це про корупцію, в якій нас люблять звинувачувати прем'єр-міністри Угорщини і Словаччини, хоча самі обидва причетні до серйозної корупції. В тому числі, схоже, тут припущення, безумовно, і в стосунках з Росією. Але от головне, що ми маємо розуміти, на превеликий жаль, нема, по-перше, процедуру виключення з Європейського Союзу. Я думаю, що в Європейському Союзі багато хто зрадів, якщо б Орбана не було серед учасників, ну, лідерів країн Європейського Союзу. Але виключити не можна, нема такої процедури. І це, безумовно, ну, як і Брексіт, ну, стало б внутрішнім потрясінням. Так що поки це варіант, який, ну, навіть теоретично не існує. І, на жаль, от тут проблема, яку ще треба буде вирішувати. Як вирішувати, зрозуміло. Це внутрішні реформи Євросоюзу, зміна порядку ухвалення рішень. Замість консенсусу ухвалення рішень кваліфікованою більшістю. Проекти є. А от як їх втілити? Але тому, це все рівно, навіть якщо є проекти, пане Володимире, це ж може зайняти роки. І тоді, знову ж таки, да. На скільки років затягнеться наш шлях до Євросоюзу? Це може затягнути, да, на жаль. Да. Але це паралельні процеси. І в Брюсселі, в Європейському Союзі чудово це розуміють, що треба поєднати ці два процеси, і вони так і планують. Розширення Євросоюзу, а йдеться не тільки про Україну, йдеться про Молдову і про деякі країни Західних Балкан. Mm-hmm. Один процес розширення, інший процес – це зміна ухвалення рішень всередині Європейського Союзу. Тому що коли буде більше 30 країн в Євросоюзі, ну, треба міняти. Інакше це буде гальмуватися будь-які серйозні рішення. Пане Володимире, так. Це має відбутися. І, до речі, і в НАТО це треба зробити. Інакше, ну, от нинішня ситуація свідчить, що і в НАТО будуть проблеми із-за таких урядів, не країн, а із-за таких урядів, як уряд Орбана. Мені здається, що війна в Україні якраз показала, що реформувати треба всі міжнародні органи в тій чи іншій мірі. Дякую вам. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Робимо інформаційну паузу, після чого повертаємося до ефіру. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.